Росія напала на Україну, щоб когось там захистити. А насправді ці терористи цинічно та підступно ракетами обстрілюють житлові будинки, вбивають мирних людей. Хто ще до цих пір думає, що Росія прийшла з миром, подивіться новини в інших країнах. Російських солдатів пускають на м'ясо. І Путіну немає різниці, скільки солдатів загине. Подумайте, чи варто підтримувати такого тирана? Сьогодні вже офіційно ще й Білорусія допомагає Росії-терористу. Росіяни та білоруси, не мовчіть і не дозволяйте вашим дітям їхати на війну з Україною. Пожалійте своїх дітей.